Служба автомобільних доріг у Закарпатській області інформує, ще одну ділянку траси М-06 Київ-Чоп відновлюють. Проводять ямковий ремонт у рамках експлуатаційних робіт. Аби транспортний потік міг рухатися безпечно, працюємо. Йдеться про ділянку від селища Чинадієво до міста Мукачево. У роботі правий та лівий проїзд дороги. Ліквідовуємо причини вибоїни та напливи. Шановні водії, просимо зважати, адже на дорозі працює техніка. Дотримуйтеся правил дорожнього руху.